Наближається інша дата – 26 січня. Це пам'ятна віха в подіях Дніпровського Євромайдану. Саме в цей день, 2014-го, відбувся сумнозвісний штурм облдержадміністрації. Напередодні тодішні очільники області звели паркан та імпровізовані барикади зі снігу довкола будівлі. Залили на морозі каток на майданчику між ОДА і обласною радою. За сніговими стінами ховалися тітушки та міліція. В день активісти революції прийшли ходою від пам'ятника Чкалову до адмінбудівель та намагалися вести перемовини. Чекали на відповідь від представників влади і правоохоронців. Але спроби поговорити і домовитися переросли у протистояння. Оборонці адмінбудівель поливали людей водою з бранцбойтів при температурі мінус 16. В хід також пішли палиці, каміння і травматична зброя. Були численні побиті і травмовані. Іду трансляцію в Твіттері, що відбувається. Тобто в конфлікт не вмішуюся. Наблюдаю. Сочувствую людям, тим, які вийшли протестувати. Я за цивілізаційний вибір України і за движення в сторону Європи. Зараз ви бачили архівне відео 2014 року. Наступного дня тодішні керівники області обмовилися, що люди з палицями, камінням і зброєю були добровільними помічниками в обороні адмінбудівель. Міліція взагалі заперечувала свою причетність до інструктажа тітушок. Але ж є відео, яке підтверджує, правоохоронці давали вказівки тим добровільним помічникам. Ані преса, ані громадськість досі не отримали відповіді на всі запитання щодо подій 26 січня. Чи понесе хто-небудь відповідальність за побиття людей? Про це ми поговоримо з нашим сьогоднішнім гостем, заступником прокурора Дніпропетровської області Романом Токарем. Пане Романе, я вас вітаю. Доброго вечора. Ну, отже, доволі гучна в масштабах Дніпропетровщини, да й України в цілому, справа, на якому вона зараз етапі. Наскільки я розумію, проваджень було дуже багато. Так, зараз можливо сказати, що слідчим управлінням прокуратури Дніпропетровської області проводилось досудове розслідування у ряді кримінальних проваджень за фактами незаконної протидії мирним акціям протесту на території Дніпропетровської облдержадміністрації під час Революції Гідності. За їх результатами протягом 2014-2016 років до суду було скеровано обвинувальні акти у 8 кримінальних провадженнях стосовно 13 осіб. Якщо брати і подивитись на суб'єктний склад осіб, щодо яких передано обвинувальні акти до суду, то можливо сказати, що до них відносяться як високопосадовці органів влади та місцевого самоврядування, так і особи з числа керівного складу органів міліції. Окрім цього, до суду направлено також ряд кримінальних проваджень стосовно організаторів та так званих тітушок, які фактично безпосередньо приймали участь у масових заворушеннях, у протидії мирним акціям протесту і їх активним учасникам Революції Гідності. Організатори так званих тітушок активно керували їх діями, і як наслідок ми мали те, що великій кількості громадян спричинено тілесні ушкодження різної ступені тяжкості. Також до кримінальної відповідальності притягнуто і повідомлено про підозру відносно двох суддів, які обирали запобіжні заходи активним учасникам масових акцій протесту і у вигляді тримання під вартою. Щодо одного судді кримінальне провадження направлено до суду, відносно іншого судді провадження зупинено у зв'язку із його розшуком. Він укривається від органів досудового слідства та суду на територію окупованої Автономної Республіки Крим. Зараз можливо сказати, що стосується високопосадовців. Можна сказати про те, що зараз слухається кримінальне провадження стосовно колишнього заступника голови Дніпропетровської обласної ради Науменка та колишнього заступника Дніпропетровської облдержадміністрації Ботвінова, які обвинувачуються у перевищенні влади та організації масових заворушень, перешкоджання мирній акції протесту. Слідством було встановлено, що дійсно ці особи мали причетність до вказаних подій. Це випливало безпосередньо із їх посадових обов'язків, за що вони відповідали. Один із них, Ботвінов, чергував якраз того дня
перебував на чергуванні в облдержадміністрації. І тому слідство та процесуальний керівник прийшли до висновку про те, що зібрано достатньо доказів їх вини у причетності до вказаних подій. Було враховано от також ті відеозаписи, які демонструвалися зараз, в тому числі. Це великий об'єм роботи був проведений. Ми направляли, і дякувати засобам масової інформації, направляли дуже багато інформації, дуже багато фотографій. Вони розміщувалися на сайтах, інтернет-порталах, і в деяких випадках нам громадяни допомагали встановлювати осіб, так званих тітушок, щодо яких, в тому числі, ці провадження було направлено до суду. Ми також тут бачили на відео, що керівний склад органів міліції також активно допомагав цим тітушкам і протидіяв мирним акціям протесту. І зараз в суді розглядається кримінальне провадження щодо колишнього начальника відділу громадської безпеки Дніпропетровського міського управління міліції Хуторного та колишнього заступника начальника МВС Дніпропетровської області Третьякова. Вони були присутні, їх на відео чітко видно, як вони відтісняли громадян. І, скажімо так, пліч-опліч із тітушками, які перебували з боку території облдержадміністрації, вони відтісняли, застосовували ті ж самі прозбої. От, і застосовували до громадян тілесні ушкодження. Вони, значить, їм повідомили про підозру в організації групового порушення громадського порядку. Зараз кримінальне провадження, розгляд його триває. До суду також направлено. Дивіться, ну, не можу не спитати, тому що саме зараз це потрібно. Так. Дивіться, ви заступник прокурора області. Так. І я розумію, що ваш головний керівник – це прокурор. Дніпропетровської області, так? Дивіться, якщо ми говоримо про людей, заступники облради, так, вони підпорядковані керівнику облради. Так, так. Якщо ми розуміємо, що ви без вказівки керівника, ну, якісь такі вагомі рішення не будете приймати, то я розумію, що і пан Науменко, і ще один заступник щось так самі по собі не робили. Чи доведено правоохоронними органами і взагалом прокуратурою області причетність, ну, пана Колєснікова і пана Удода до подій, які відбувалися 26 січня 2014 року? Я можу сказати, що під час досудового слідства проводився дуже великий об'єм роботи і перевірялись на причетність вказані особи. Тобто керівники облдержадміністрації, керівник Дніпропетровської обласної ради. Мало того, можливо сказати, що слідчим на той час було повідомлено про підозру голові Дніпропетровської обласної ради Удоду за статтею 293 Кримінального кодексу України. Проте вказане кримінальне провадження було закрито у зв'язку з недоведеністю. Намагання такі були, і це дійсно об'єктивно слідчим шляхом перевірялось. Для цього допитано було більше, ніж 500 осіб. Проводились радіорозвідки, перевірялися їхні контакти щодо розмов, з ким вони контактували, обшуки проводились в різних місцях. Проте ні допити свідків, ні інші докази нам не встановили прямої причетності вказаних осіб до вчинення кримінального правопорушення, тому слідством, процесуальним керівництвом були змушені прийняти таке рішення у вигляді закриття кримінального провадження саме за недоведеністю їх вини. Добре, давайте далі. Чи знайдені ті особи, які безпосередньо керували тітушками? Особи їх встановлення? Чи зараз вони вже затримані? Адже кілька людей були офіційно перебували в розшуку. Що зараз? Зараз декілька організаторів, які безпосередньо організували, так сказати, роботу тітушок, вони також перебувають в розшуку. Це особа на прізвище Валович, це і ряд інших осіб, які, скажімо так, зібрали людей спортивної статури для участі в протидії мирним акціям протесту. Притягнуто до кримінальної відповідальності ряд тітушок. Можливо, зараз вже назвати фамілію, слідством надано дозвіл. Продан, Коваленко, Гулювець, Цеван, Олійник – це саме ті особи, які активно протидіяли і приймали участь, і в тому числі спричиняли тілесні ушкодження. Уже на сьогоднішній день є вироки стосовно 6 осіб,
в тому числі відносно вказаних тітушок. Відносно продана на 10 лютого вже призначено чергове засідання, там буде останнє слово обвинувачено, після чого суд піде в нарадчу кімнату для постановлення вироку. Тобто ця робота проведена. Проте я зараз хочу сказати про те, що слідчим управлінням обласної національної поліції продовжується розслідування кримінального провадження за фактом подій 26 січня 2014 року. І слідство допоможе, і правоохоронні органи будуть дуже вдячні, якщо зараз громадяни, які нас дивляться, якщо їм щось відомо про вказані події, вони нам дуже допоможуть, якщо нададуть такі покази, і, скажімо так, ми з ними попрацюємо слідчим шляхом. Для подальшого встановлення осіб, винних у скоєнні вказаного злочину. Тобто є така мета максимально тих особ, які були причетні до скоєння злочинів, щоб вони понесли законне покарання. І, мабуть, доречно буде спитати, адже багатьом пересічним городянам, які нас зараз з вами дивляться, яка міра покарання? Тобто це реальний термін чи умовно? Що світить тим, кого зараз ми називаємо вже обвинуваченими? Я знаю, що те, що стосується продана, то державний обвинувач попросив 4 роки позбавлення волі. Тобто це така позиція, подивимося, який буде результат розгляду. І так же само позиція була державного обвинувача, це максимальна позиція. У нас засуджено, скажімо так, до реальної міри покарання в вигляді штрафу також працівників ДАІ, які складали завідомо підроблені протоколи про притягнення до адмінвідповідальності учасників автомайдану. Так, стаття, вона не тяжка, 366-та, частина перша, проте вона передбачає штраф, і держобвинувач орієнтував суд щодо призначення максимального штрафу. Їх було також засуджено. Скажіть, будь ласка, я розумію, що резонансна справа, тиск і зараз відбувається на органи прокуратури, адже ще два роки тому я особисто спілкувався з певними працівниками прокуратури і правоохоронних органів, тоді ще міліції, які казали, що дуже великий тиск, адже певна кількість керівників дуже хоче уникнути відповідальності. Я можу сказати, що зараз, скажімо так, для слідства комфортні умови, оскільки тиску ніякого немає. Є задача розслідувати об'єктивно та законно кримінальне провадження, і є задача, якщо є винні особи, ставити питання про притягнення їх до кримінальної відповідальності. Це задача як і нашого керівництва, і також керівництва Генеральної прокуратури. Я хочу також повідомити, що управлінням спеціального розслідування Генеральної прокуратури також розслідується кримінальне провадження щодо цих подій відносно високопосадовців. Тобто тут сказати, що поставлена кінцева крапка, ми не можемо, а напроти, якщо є особи, яким щось відомо, які допоможуть, це може допомогти нам дійсно притягнути осіб, якщо вони були причетні, до кримінальної відповідальності. Це основна задача. Якщо говорити, ви фахівець своєї справи, і вже маємо майже 3 роки з початку відкриття цього кримінального провадження, там, за деякими статтями. Коли таки крапка буде поставлена, на ваш погляд? І чи буде вона поставлена взагалі, все ж таки? Я хочу сказати, що зараз дійсно поновлені і оперативні супроводження, і слідчі групи щодо подальшого розслідування кримінального провадження. Є слідчі, які і процесуальні керівники, які дещо по-іншому дивляться, які входять, скажімо так, виливаються зі свіжими силами, свіжими знаннями, які по-інше дивляться на ті чи інші речі. І це дуже допомагає, і хочу сказати, що робота з цього напрямку продовжується. І вона буде тривати до тих пір, поки ми максимально всіх не встановимо осіб, які були причетні до скоєння злочину. Скільки слідчих займається розслідуванням? Склад слідчої групи міняється. Це зумовлено тривалістю розслідування кримінального провадження. Проте до 10 слідчих входить в склад групи слідчої по вказаному кримінальному провадженню. Обумовлюючи те, що почався 2017 рік, не можу не спитати підсумки 2016-го. На ваш погляд, обласна прокуратура наскільки впоралася? Я вважаю, що
відносно добре впорались. Нам все-таки вдалося притягнути тих високопосадовців, які дійсно причетні і за своїми службовими обов'язками, і за тими діями, і за іншими діями, які, скажімо так, підтверджують їх причетність до скоєння злочину. Ну, сказати, що все дуже хорошо, ми не можемо, тому що є задача і максимально вжити заходів щодо повного розслідування кримінального провадження та всебічного, для того, щоб всі особи, які були причетні до розгону учасників мирної акції протесту, щоб вони були дійсно притягнуті до кримінальної відповідальності. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нашої студії і знайшли можливість відповісти на досить незручні запитання, щирі відповіді. Дуже дякую і дуже буду радий бачити вас у цій студії знову, адже питань до правоохоронних органів і прокуратури взагалі достатньо багато. Дякую вам. Я хочу сказати, що ми завжди відкриті і приємно буде надати будь-яку інформацію, яка стосується розслідування кримінальних проваджень. Ну а глядачам 9 каналу нагадаю, що у нас у гостях був заступник прокурора Дніпропетровської області Роман Токар.